У Чернівцях скорочують тривалість руху тролейбусів через економію електроенергії. Для того, аби подолати наслідки російського тероризму та відновити стабільне енергопостачання, чернівецькі тролейбуси будуть раніше завершувати свою роботу. Про це повідомили у Чернівецькому тролейбусному управлінні. В ЧТУ зазначили, що зміни в розкладі руху тролейбусів тимчасові, а відповідний розклад руху оприлюднять найближчим часом.